Я сприймаю прокуратуру як рудимент минулого, радянського, якого не має бути. Бо прокуратура – це інструмент, який захищається міфічні, неіснуючі інтереси держави. А я хочу, щоб держава захищала людину, особистість. І це було першим пріоритетом. І саме тому я наполіг, щоб у нас нарешті пішов в минуле загальний нагляд. Бо ніхто не має права приходити до нас з вами і стверджувати, це є законне, це є незаконне, бо для цього є суд. А прокуратура має просто захищати інтереси держави в суді. І крапка. І слідство не має бути в прокуратурі. І тому ми створили антикорупційне бюро. І ніхто вже не заховається. Я маю сюрприз. Вас здивує призначення керівника антикорупційного бюро. Ми пройдемо обговорення. Все. Це вам сподобається, я вам обіцяю. І я в це вірю. І я впевнений, що ви в це вірите.